Je tu ďalší diel série Ukrajinský zjetým. Som v kapitole čísla 1. Семья. Rodina. 6. Кит. Мачка. Як. Ако. 6 студентів. 6 студентов. Кім. Конь. Мені. Мені. Сім'я. Родина. Там. Там. 7 років. 7 років. Так. Ану. Вам. Вам. Шапка. Клобук. Чепка. Один. Єден. Скільки один? Колко? Скільки? Один. Єден. Скільки тобі років? Колко маєш років? Осем років. Вісім років. П'ять років. П'ять років. Три роки, вісім років. Три роки? Три роки. Осем років. Вісім років. Маєш сім років? Тобі. Сім років. Мам, шість років. Мені. Шість років. Скільки студентів є там? Скільки студентів там? Або то пригодимо. Там студентів. Шість студентів. Шість студентів. Маєш п'ять років? Тобі п'ять років. Перфектно.